Значит, внимание, товарищи призывники, я начался формирование команд. Призывник услышал свою фамилию, берет вещи, выходит из строя, правую руку вверх, то там было видно, что вышел призывник. И становится на линию построения. Лицом сюда. В середине плац. Все меня услышали или нет? Да. Весняна призовна кампанія розпочалась 1 квітня. Миколаївська область має відправити на строкову службу 815 чоловік. Хочу зазначити, що наряд не маленький та непростий за якістю. Тому що дуже багато команд для призовників, які йдуть у ці команди, пред'являються високі вимоги за станом здоров'я, освіти і тощо. До 26 квітня до військових частин планують відправити 271 новобранця. В цілому, хочу сказати, призовна кампанія триває важко. На цей момент з 815 чоловік, яких вже повинні районні військові комісаріати здати, ці призовники мають бути укомплектовані вже у команди. На цей момент є 550 призовників. Процес комплектування триває, але триває він дуже важко. Хочу зазначити, це не лише на Миколаївщині, це по всій Україні. Сьогодні команди формують для служби у десантно-штурмових бригадах. Руслан Теклюк, заступник командира гаубичного самохідного артилерійського дивізіону з повітряно-десантної підготовки 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, приїхав за поповненням. Відібрав 5 чоловік в десантно-штурмові війська, конкретно до себе в бригаду. Зараз їх відправлять до Житомира в навчальний центр на півтора місяці. Там з ними проводитимуть навчання, досконально за профілем десантно-штурмових військ. Після цього навчання їх направлять до нашої 25-ї бригади. Сміливість, не боязнь висоти. Це дуже впливає, якщо раптом перший парашутист відмовиться стрибати і почне опиратися. Ми за наказом повинні посадити літальний апарат на землю. Двадцятирічний Євген Колпакчі з Доманівщини до військкомату прийшов за власним бажанням. Каже, служити в десантних військах – мрія. Я завжди хотів в десантуру впасти. У мене там служив дідусь. От я завжди хотів десант, ну, як би, зараз, звісно, вже немає цього, голубий берет, все так, ну, іменно еліта. Ну, і себе спробувати, як іменно все пройде. На території Миколаївського обласного збірного пункту призовники проходять медкомісію. В першу чергу визначаємо їхню придатність до військової служби, а після того, як визначили, що він придатний, визначаємо рід військ, де він зможе проходити військову службу, оскільки ріст, вага – це наявність татуювань також є критерієм, які можуть впливати на відбір до певної служби військ. Скарги на стан здоров'я. Температура, висипання, погіршення стану здоров'я. Покажіть, будь ласка, руки. Спиною. Обличчя. Проходять і професійно-психологічний відбір. Є у вас якісь плани на майбутнє? Хотілося вже тут чогось досягнути? Так. Стати поліцейським. Для юнаків саме головне – це не боятися і розуміти, що строкова військова служба – це не так страшно, як то кажуть, як кажеться, як вважається. Тому що є дуже багато перспектив і є дуже багато позитивних сторін строкової служби. Це, як ви кажете, сказати, і фізична підготовка, і ти стаєш більш таким і витривалим, і більш самостійним, чого зараз в наш час не вистачає юнакам. Зі збірного пункту призовників по сформованим командам відправлять до навчальних центрів. Там навчання триватиме до 3 місяців, а потім новобранців відправлятимуть до військових підрозділів. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.